Вітаю на каналі Інжар. Сьогодні розглянемо планування номер 12 середнього одноповерхового таунхаусу 21 на 8 метрів загальною площею 139 квадратних метрів з великою кухнею студією 27 квадратів, спальнею 11 квадратів, санузлом 4 квадрати, комора 3 квадрати, коридор 2 квадрати. Будинок повністю з газоблоку, зовнішні стіни без утеплення 300 мм. Внутрішній 150 мм, що робить будинок теплим зовні, а всередині звукоізольованим. Дах двоскатний дерев'яний, простий і надійний. Якщо сподобалось дане планування, тоді на розробку ескізу намірів забудови для отримання будівельного паспорту буде знижка 10%. Також є можливість коригувати дане планування за вашим бажанням. Детально розповідаю про ескізи намірів забудови і норми ДБН, посадки будинку на ділянку, посилання в описі. Viber, WhatsApp, Telegram, +38 066 048 92 69.